Кожен з нас хоча б раз був у Криму. Кожен з нас має приємні спогади, пов'язані з Кримом. Кожен з нас хоче поїхати у Крим знову. Для когось це було місце, куди він приїздив, щоб відпочити разом із сім'єю, а для когось домівка. І кожен день так хочеться усе згадати, за ароматним чаєм з мяти, у нашій вільній Україні, як Крим безхатько на чужині. Чи сонце ніжне і грайливе, чи море голубе щасливе, чи вітер хвилями гойдає, чи чайка в небі ще літає. О, Криме рідний, в серці смуток, лиш спогадів приємний жмуток, за чарами красот місцевих, де надихавсь поет Міцкевич. Свобода пахне вільним степом, з морським прибоєм, мов сонетом, як щирим бути із собою, ще виноградною лозою, твоєю пишною красою, горами й моря синявою, зачарувались скіфи й греки в Неаполі та Херсонесі. О, Криме рідний, незабутий, в чужих кайданах нині скутий, вдихни надію у вітрила, що буде вільна Україна. Ти повертайся, як перлина, гоа, що писана картина, нехай поки що в тихім сні, як юні спогади мої. Вертайся додому, вільний птах, що зимував в чужих краях, зірви із клітки всі замки, ми нагодуємо з руки. О, Криме рідний, брате, друг, немає мам на світі двох.